У освітян поки що без вагомих змін. Наразі у Міністерстві освіти і науки зазначають, скасовувати 12-річну систему шкільної освіти не планують. Перебуваючи у відрядженнях в регіонах і спілкуючись з батьками школярів, неодноразово чув обурення з приводу того, що діти будуть закінчувати школу 18-19 років. Але і інші не менш вагомі аргументи на користь 12-річної школи. Очільник міністерства наголосив, дискусія, яка не перший рік триває в освітній спільноті з приводу термінів початку і завершення шкільного навчання, ні в якому разі не передбачає повернення десятирічки відмову від 12-річної шкільної освіти фейк, тож основний вектор розвитку нуш європейський. А отже, 12-річної системи. У деяких країнах ЄС навчання розпочинають із п'яти років, і закінчують у сімнадцять. Звучала така пропозиція, і на сьогоднішній нараді в МОН із керівниками облуправлінь. Це варто обдумати, враховуючи стандарти нової української школи та обговорити на педагогічних радах в інститутах підвищення кваліфікації з батьками. Мон розглядає всі пропозиції за і проти. Наголошую, що дискусія є відкритою і, допоки не будуть на прав. Цьовані оптимальні варіанти жодних рішень МОН не ухвалюватиме. Ілля Колтунов та Євген Кличко. Харківські звісті